У Сумах не допустили до іспиту КРОК іноземних студентів-медиків. Санітарні пости сумських установ змагались у наданні до медичної допомоги. Сумчанам представили книгу «Легенди Сум». Вітаю, якою була новинна п'ятниця. Далі в ефірі ЮАСУМИ. У Сумах не допустили до іспиту КРОК іноземних студентів-медиків 6-го курсу. Студенти вважають таке рішення несправедливим. Іноземних студентів пропускають для здачі іспиту. Його складають сьогодні всі, хто завершує 6-й рік навчання. Частину медиків не пускають. Вони не допущені до екзамену. Чому, люди не розуміють. Мені сьогодні не дозволили здавати КРОК. Немає ніяких причин мене не допускати. У мене ніяких проблем. Я був допущений. Не знаю, чого так. Мені казали, в тебе немає буклету з Києва. Мене до КРОКу не допускали через те, що у мене хірургія не закрита. Але у мене вона закрита вже 6 місяців. Лише за тиждень до КРОКу нам повідомили, що нас не допускають, щоб ми не встигли звернутися до адвоката. За навчання я сплачую за один семестр 1650 доларів. Заступник директора медінституту Олександр Олешко зачитує прізвища студентів, які допущені до екзамену КРОК. Нам обіцяє дати коментар пізніше. Вибачте, одну хвилиночку, я зараз запущу студентів на КРОК. Ми почнемо процедуру тестування, потім всі питання відповідь. Добре? Пізніше чоловік відмовляється від спілкування. Не захотів говорити і заступник директора медінституту по роботі з іноземними студентами Антон Заскока. За 2 години по тому коментує ситуацію директор медінституту Андрій Лобода. Студенти, які не виконали вчасно навчальний план, були відраховані. Тобто це ситуація не якась незвичайна, ситуація не є конфліктною. Відраховано 20 студентів, іноземних студентів, і один студент, який має суттєві проблеми зі станом здоров'я, оформив академічну відпустку. Таким же чином, як до іноземних студентів, ми ставимося до всіх студентів, в тому числі і до українських. Напередодні у нас відбувався іспит КРОК-2 для вітчизняних студентів. Також 4 студенти були відраховані також з формулюванням за невиконання навчального плану. КРОК – це частина державної атестації студентів-медиків, екзамен із професійних дисциплін у тестовій формі. Для всіх він є обов'язковим. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко. Новини на ЮАСУМИ. Чи обґрунтовані підстави для недопуску іноземних студентів, експерт у галузі освіти Всеукраїнського об'єднання «Реанімаційний пакет реформ» Володимир Бахрушин пообіцяв розповісти пізніше. Попросив, аби йому студенти, які вважають, що порушили їхні права, надіслали документи. Нагадаю, рік тому у цей же день, 24 травня, у Сумах відбулися мітинги іноземних студентів-медиків, які склали іспит КРОК-2. Причина – наявність питань, які, за словами студентів-медиків, не відповідали навчальній програмі. У вітчизняних студентів, які складали КРОК наступного дня, претензій до тестів не було. Відсьогодні в Україні починаються передвиборчі перегони до парламенту. Останній, 21 травня, розпустив новообраний глава держави Володимир Зеленський. Його указ про припинення повноважень Верховної Ради набув чинності 23 травня. За законом, наступного дня стартує виборчий процес. У межах Сумщини і представників у майбутньому парламенті люди обиратимуть в 6 округах. Їхні обриси будуть такі ж самі, як і на позачергових виборах до Верховної Ади у 2014 році. Це 158, 159, 160, 161, 162 мажоритарні округи, а також 157, що охоплює частину міста Суми. Одночасно визначатимуть і депутатів за партійними закритими списками, оскільки новий парламент українці формуватимуть за змішаною системою. Дається 5 днів для того, щоб партії організації могли подати заяви на ЦВК. Це буде в нас до 27-го до 28-го десь числа, до 30-го чи там до 1-го червня ЦВК повинно вже сформувати окружні виборчі комісії, їх затвердити
і потім постановою ж про затвердження вже цього моменту дається, коли вийде постанова, 3 дні для того, щоб окружні виборчі комісії почали прийняли присягу, почали працювати уже офіційно. Нагадаю, голосувати на виборчій дільниці люди прийдуть 21 липня. На Сумщині, за інформацією Державного реєстру виборців, станом на 30 квітня було понад 88 тисяч виборців. Сьогодні у Зарічному районному суді відбулися судові дебати у справі про адміністративне порушення, вчинені міським головою Сум Олександром Лисенком. Останній до суду з'явився, провину не визнав. Вважаю, що конфлікт інтересів в даному випадку наявний і приватний, оскільки полягає в тому, що Лисенко Олександр Миколайович під час винесення розпорядження про перейменування керівників та працівників апарату та виконавчих органів міської ради, використовуючи своє службове становище, мав особистий майновий інтерес, який полягав в отриманні грошової премії. Крім того, звертаю увагу суду на те, що цей конфлікт інтересів не потенційний, а реальний. Міський голова повинен підписувати рішення міської ради. Саме це я і здійснив. Що стосується розпоряджень, то це вони є саме актами, які є продовженням дії рішення Сумської міської ради, тому також вони були мною підписані. Але вони не стосувалися особисто міського голови, тому що вони стосувалися також всіх працівників. Ухвалу суду буде оголошено 27 травня. Нагадаю, Національне агентство з питань запобігання корупції направило до суду 14 протоколів щодо Олександра Лисенка. Його звинуватили у недотриманні вимог закону України про запобігання корупції. За повідомленням агентства, мер Сум впродовж 7 місяців виписував собі премії, а у лютому 2017 року голосував за своє преміювання. Майже 1400 сімей у Сумах позбавлять субсидій у цьому місяці через борги, які вони мають за оплату комунальних послуг. Про це сказала директорка міського департаменту соціального захисту населення Тетяна Масік. За її словами, на початок травня сімей, що отримують субсидії, у Сумах майже 50 тисяч. Зараз їм перераховують допомогу на літній неопалювальний період. На 30 квітня у нас 49 058 сімей перебували на обліку як отримувачі житлової субсидії. І більше 19 тисяч сімей розмір субсидії став 0 у зв'язку з перерахунком на закінченням опалювального періоду, тобто за квітень. То по більше ніж 32 тисячам сімей ми проводимо автоматичний розрахунок. Сумчани, які не встигли звернутися до департаменту в травні, розповіла очільниця департаменту, можуть прийти у червні та отримати субсидію за попередній місяць. Також нині приймають тих, кому вигідно відмовитися від субсидії на літній період. Здебільшого це пільговики, у яких розмір сплати за житлово-комунальну послугу після отримання пільги становить менше значно, ніж це вони будуть сплачувати з урахуванням житлової субсидії. Здебільшого в листопаді така категорія до нас приходить і вже звертається за призначенням житлової субсидії з опалювального періоду. За словами Ірини Лагіренко, торік за припиненням виплати на літній період звернулось близько 2 тисяч сумчан. В області, за інформацією заступниці директора обласного департаменту соцзахисту населення Людмили Мусіяки, субсидію отримують 190 тисяч людей. Сумська область отримала додаткові 10 тисяч доз вакцини від кору. Про це розповіла Суспільному Оксана Сташко, голова групи експертів з питань педіатрії обласного управління охорони здоров'я. Станом на вчорашній день у нас в області на зберіганні, взагалі в лікувально-профілактичних закладів на складі 23 тисячі 600 доз. Із них 17,5 тисячі – це тих, які потрібні для дитячого населення до кінця поточного року. І решту ми можемо витрачати, цього буде достатньо для тієї групи населення, які потребують щеплення проти кору. Нам видавали вакцину тільки для дітей – і все, і крапка. А коли виникла потреба у зв'язку з ростом захворюваності, у зв'язку з тим, що ми отримали нормативні документи від Міністерства охорони здоров'я про те, що треба проводити підлягаючому дорослому контингенту вакцинацію, звісно, у нас виникла проблема
і треба було ще додаткову кількість вакцин для дорослого населення. Ми звернулися в Львівську область, вибачаюсь, в Львівську область звернулися для того, щоб вони нам видали цю додаткову кількість. За словами Оксани Сташко, зараз Сумщина забезпечена вакцинами від кору до кінця року. За інформацією обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я, яку нам озвучив завідувач відділом піддосліджень Олександр Черняк, за останній тиждень на кір у межах області захворіли троє людей. Чи планують щепити себе та як ставляться до вакцинації, ми спитали у пацієнтів однієї з міських поліклінік. Вакцинувалися. В дитинстві чи? В дитинстві. І донька, і я. Ні, ще не вакцинувалася. На жаль, ще ні. Але насправді збираюся. Розумію, що це дуже серйозно, якщо чесно. Дорослі ми не робили, дітям зроблені у нас прививки. Ну, взагалі, я корю. Взагалі, я на кір ще у дитинстві була щеплена. Я там у дитинстві всіма хворобами перехворіла. Тому, я думаю, мені це не загрожує. Не грозить. Та я не повністю, вроді, так. Да. Та то, що я думаю, що я привіт. Санітарні пости підприємств, установ та організації Суми змагалися у наданні першої до медичної допомоги. Команди зібрали у парку Кожедуба. Як це було, бачила моя колега Лілія Христенко. Імобілізація нижньої конечності. Якщо у пострадавшого перелом. Так, команда «Шлях Рембуду» виконує поставлені завдання. Пані Олена вперше бере участь у змаганнях. До цього була глядачем. Взяли багато чого нового, подивилися, які нові технології використовуються в медичній сфері. Враження дуже позитивні, зустріч команд. Пані Лариса бере участь у змаганнях з 2006 року. Найбільше запам'яталась виступ екстрено-медичної допомоги при оказанні допомоги при аварії, так? Гарна підготовка. Це дало навики нам. Оцінювання учасників проходило за 10-бальною шкалою. Перший етап – це оснащення медичних сумок, те, що необхідно було. Другий етап – теоретичні навички. Було по одному завданню. Відповідали на всі питання. І третій етап – практичні навички. Надання невідкладної медичної допомоги. Тягнули білети, як на екзамені. Змагання проходили в три етапи. У них взяли участь 14 команд. Лілія Христенко, Олександр Сокол. Новини на ЮАСуми. Перше місце посіла команда поштовиків, друге – водоканалівці, третє – за шляховиками. Торік перемогу здобула команда Сумського машинобудівного науково-виробничого об'єднання. Грузинська царівна, Сумська піраміда та історія цеглини з клеймом. Книгу про це презентували у обласному центрі. Автором книги – припущень є краєзнавець Олександр Кисельов. На презентації побувала наша Юлія Ніколаєва. Олександр Кисельов – автор легенди Сум. Писав її не один рік. Збирав та вивчав документи в архівах. Ви виходите за оцю фабрику суконну, і таке поле-поле піска, і в поперек стоїть п'ятиповерховий будинок панелі. У книзі йдеться про три легенди – про царівну грузинську, про таємницю в піраміді та про цеглину, що лежить під будинком. Оця маленька піраміда, вона може стати частиною, прикрасою нашої історії. Любі будинки, якщо вам провести, ну от ви себе уявіть туристам, що вам цікаво послухати? Міфи, легенди, щоб воно було кучеряво, а не просто ось споруда побудована в такому році і стоїть. Уже не стоїть. Стояли ще вчора, а тут хтось трактором заїхав випадково, і все. Ось так от. Мені просто хочеться їх зберегти для нащадків. Окрім Сумської піраміди, дослідник згадує у книзі й такі ж за формою споруди в світі. На 130 сторінках фото з інформацією про те, хто та як про них оповідає. Дуже часто реальна історія того чи іншої легенди, переказу або навіть міфу, ну останній є більше негативним, вона набагато цікавіша, набагато яскравіша і вона, скажімо, завжди ліквідовує ту білу пляму в історії міста, яких у нас дуже-дуже багато. І тому такі книги, вони дуже важливі для того, щоб
люди краще знали історію рідного міста, цінували це місто і пишались. Пан Олександр із нашої когорти, яких я називаю городські сумасшедші, з такими людьми жити веселіше, цікавіше, бо в підручниках історії зазвичай про велику історію, про українську історію. Дуже мало діти, пересічні громадяни можуть дізнатися про місцеву історію, історію міста Суми. І пан Олександр саме та людина, яка відшуковує, розвідує, досліджує. Книга вийшла накладом у 100 примірників. Вона буде в бібліотеках, також є у продажу. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, новини на ЮА Суми. Майже 80 світлин від 17 авторів представили вихованці фотостудії «Ми». Розмістилися фотографії на першому поверсі обласної бібліотеки. Цьогорічна фотовиставка має назву «Сходинки». Кольорові, чорнобілі, миттєвості, пейзажі, постановочні кадри – це роботи вихованців, виконаних впродовж року. Я знайшла багато красок та стаканчик з водою. Я сфотографувала, коли краска падала у воду. Я сфотографувала свого друга і подругу. Я подумала, що це буде просто гарно. І все. Обмеження у кількості світлин не було. Тут можна побачити і серії фотокартин. Це діти, я навіть не можу казати, що це вже дорослі діти, це від 8 до 18 років. 76 робіт. Є роботи, що дві представлені, є де у кого п'ять. Ну, як піде творчість. Ми обирали разом, звісно, що разом. Що сподобалось їм, що сподобалось мені, доходили сумісної думки якоїсь і так обирали роботи, те, що подобається, те, що лягало в експозиції. Подивитись на світлини вихованців фотостудії «Ми» можна впродовж місяця. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, новини на ЮА Суми. На цьому я з вами прощаюся. До завтра. Гарного вам вечора.